Сьогодні вранці з'явилося повідомлення, що були влучання по центру міста. Харків був під обстрілами. Є інформація від пана Терехова, від мера Харкова. І також повідомляє Терехов, що під завалами може бути дитина. За словами мера, удари ворога прийшлися виключно по цивільній інфраструктурі Харкова. В одному випадку по житловому будинку є непідтверджена інформація, що під його завалами може бути дитина. Рятівники намагаються якнайшвидше розібрати їх завали. Котре підтвердження, що Росія – це країна-терорист, країна, яку треба знищити взагалі, як і, якщо ми говоримо і за військових Російської Федерації, які перебувають на нашій території вже довгий час, так і про саму Росію і її географічне розташування.